Обери свій образ від Палет. Палет – фарба номер один у Європі. Другий раунд битви за кубок переможця. І я знаю, що ви мріяли побачити ці танці, адже вони стали справжніми хітами у інтернеті. Так, другий танцювальний раунд. І це улюблений танець глядачів. Той танець, який полюбився вам найбільше. І знову розпочинає наша рок-діва Юлія Саніна. Вона першою бере на себе удар. І це буде фокстрот, після якого Катерина Кухар сказала: ну ось тепер після такого танцю я вас, Юлю, бачу виключно у суперфіналі. А фанати Юлії Саніної бачать її не тільки в фіналі, а з кубком переможця в руках. Тож Юлія Саніна, Діма Жук і ваш улюблений танець цієї пари – фокстрот. На паркет запрошується пара номер два – Юлія Саніна та Діма. Я не смотрю телевидение, но не пропускаю танцы со звездами. Юлия, молодое поколение, с тобой. Мы любим хардкис. Да, я там побачила гусень. Она справді секс. Мы просто в восторге от того, как ты растанцевалась. Ты должна победить. Саніна, ты лучшая. Побеждай, мы с тобой. Я вболіваю дуже за Юлію Саніну. Вона просто навчилася танцювати з нуля. На перших ефірах видно, що людина не танцювала. Слабкі танці були. Але те, як вона росте, зростає, це, ну, колосальна праця, і вона велика молодець. Незважаючи на травму ребра, незважаючи на те, що партнер хворів на ковід, вони все витримали і в фіналі. Тож я вболіваю за них. Успіхів! Мені лично запомнився танець Юлі з папою, тому... Юля, вперед! Ми дивимося танці з зірками всією родиною, вболіваємо за Юлію Саніну. Вона стала дуже жіночною, дуже пластичною. В неї немає, на відміну від Санти та Наді, танцювального минулого, і вона дуже крута. Вболівайте за Юлію Саніну, надсилайте смски і дивіться танці з зірками на 1+1. Юлія Саніна і Діма Жук! Юля, перемагай! На паркет для виконання фокстроту запрошується пара номер два – Юлія Саніна та Діма. Юлія Саніна, Діма Жук!
Куб на вокалі, Кола Лауд в супроводі оркестру танців з зірками і щасливі сльози нашої суперфіналістки Саніної. Сотні, тисячі переглядів в соціальних мережах цього танцю. І Саніна каже, буду я танцювати стільки, щоб побити всі рекорди. Браво вам! До нас приєдналася Надя. Наденька, вітаємо тебе, але почнемо з Стронг. Катерино, добрий вечір. Ну, тот, кто, Юрочка, интересуется танцами, тому, я думаю, ничего не стоит влюбиться. Вот и мы, Юля, влюбились в ваш танец и ваши эмоции. Правда, Влад? Очень. И мы хорошо помним, как под час этого фокстрота ты плакала. И мы верим этим эмоциям. И мы очень тебе желаем на этом проекте, чтобы твой путь Золушки был зі щасливим фіналом. Які ви, дівчата, сентиментальні. Дякуємо. Надюша, ще раз тобі добрий вечір. Раді тебе бачити. Добрий вечір. Слухайте, коли ви вперше танцювали цей танок, я якраз тоді сиділа в журі, і я пам'ятаю, що я поставила 9. Юлю, я хотіла тобі сказати, що, на мою думку, ти розкрилася на цьому проєкті більше за всіх. Цікаво, якою моя оцінка буде сьогодні, так? Я там сидів на тому місці, я 9 викинув. Май на увазі. Це буде або 8, або 10. Не бери гріх на душу. А ми голосуємо. Це був другий улюблений танець наших глядачів. Тож голосуйте за нього. 2 на номер 7914-0900-900-002. Юлія Саніна, Діма Жук. Оцінки традиційно ви побачите вже з балкону. Боже, скільки разів вони за 14 ефірів піднімались на цей балкон. І це ще не все. А на балконі зустрічає людина, яка про танці зірками знає все. Іраклі, вітаємо тебе! Де ти тільки не був нас? Добрий вечір, добрий вечір. Юро, якби ти знав, наскільки на балконі стало спекотніше, адже поруч зі мною. Ага. Дійсно, цей гарячий Іраклі. Режись, Іванно. Юро, настільки чуттєво, настільки ніжно і зворушливо, до сліз. Я зараз мушу Іраклі відправити за тебе суперголос. Добрий вечер, Україна. Я хочу вас поздравить с этим выступлением. Кстати, я помню, когда вы впервые это станцевали, Екатерина Кухар сказала, что она видит вас в финале. Ваши фанаты пишут, что они видят кубок у тебя в руках. А вот мне интересно, видишь ли ты Тину, твою подругу, как участницу в следующем сезоне? Получилось ли ее уговорить? Скажи мне. Да, кажи, я знаю, что все цього чекають, насправді. Фантіна мені постійно пише, будь ласка, зроби що-небудь, щоб Тіна... Я не знаю, що зробити, я просто сподіваюся, що за цей короткий танець, який Тіна провела на паркеті, разом з нами вона встигла закохатися в танці так само, як і я, і можливо, вона все ж таки прийме це рішення. Ми також сподіваємося на це і на гарні оцінки, судді! А ось оцінки – це вже серйозно! Григорій Чапкіс! 10! Браво! Дорофеєва! 10! Катерина Кухар! 10! Браво! Влад Яма! 10! Вау! 40 балів! Я вас поздравляю ще раз! Тримайте від мене цей подарунок. Тут усе тепло проєкту. Діма, це для тебе. Вот это шишка. Друзья, обязательно голосуйте за эту пару. Очень важно, чтобы вы сегодня были активны. Молодцы, ребята, еще раз поздравляем. BeFriend снимает стресс и сберегает мозг активным. BeFriend. Працюй спокойно и эффективно.